Вітаю в ефірі телеканалу «Миколаїв», інформаційна служба телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Денис Іванов і розпочинаємо з огляду найважливіших подій, які зафіксували наші камери для вечірнього випуску новин. Військовослужбовці української армії, які зараз знаходяться на передовій, передали слова вдячності та любові рідним через нашу знімальну групу. Передаємо городу Миколаїву великий привіт. Спасибо за вашу підтримку. Переможець другого туру виборів на посаду Миколаївського міського голови Олександр Сянкевич поділився своїми планами на майбутнє із виборцями. Я думаю, що ми будемо в першу чергу ніяких політичних там, скажімо, інтересів, а виключно інтереси міста і компроміс, який дозволить міському совету працювати на благо горожан. В Миколаєві провели виставку безпритульних собак, під час якої 10 колишніх безхатченків із новими документами потрапили до родин. Це реєстрація, чіпірування, якщо животне вже достигло возрасту, при которых это возможно. Якщо ні, то животное тогда дається по договору. І тепер більш детально про найголовніше. Найближчим часом проведення 7-ї хвилі мобілізації до Збройних сил України не очікується, повідомляють у прес-службі Генерального штабу Збройних сил України. Наступна хвиля мобілізації не планується, оскільки необхідна кількість військовослужбовців забезпечена за рахунок кадрових військових і проведеної у 2015 році мобілізації. Сьома хвиля мобілізації може бути проведена лише на підставі відповідного указу президента України, йдеться у повідомленні. Зараз Генштаб залучає до лав української армії військовослужбовців за контрактом, які мають відповідний досвід. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. Прес-центр штабу АТО також повідомляє, що з 18 години 16 листопада до опівночі російсько-терористичні угрупування 25 разів вели вогонь у бік наших позицій та по мирних населених пунктах, при цьому 20 разів на Донецькому напрямку. Із зенітних установок, мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї путінські наймити вели неприцільний вогонь у напрямку Мар'їнки, Троїцького, Верхньоторецького, Красногорівки, Пісків та Авдіївки. Із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї терористи вели прицільний вогонь безпосередньо по наших позиціях у Широкиному, Зайцевому та Новгородському. А з 20 до 21 години поборники так званого «руського міра» двічі обстрілювали мирні населені пункти з реактивних систем залпового вогню «Град», загалом випустивши 12 реактивних снарядів. Під обстріли терористів потрапили околиці міста Красногорівка та Гірник. Але хаотичні потуги терористів наших бійців не лякають. Українські воїни гідно несуть службу на передовій і впевнені у перемозі. Нещодавно наша знімальна група повернулася зі сходу та привезла привітання від земляків, які зі словами любові та надії звертаються до своїх рідних і близьких. Далі пряма мова. Передаю привіт городу Карабелу, город Миколаїв. Скучаю, люблю всіх. Миколаїв, Миколаївську область. Городу Вознесенску, своєму папочці. Папочка, привіт, родненький, не переживай, все хорошо, я тебе дуже сильно люблю. Всім родним, близьким, обнімаю вас, цілую, все буде хорошо, скоро будемо вдома. Привіт, найголовніше, своїй любимій жінці Анжелочці, своєму сину Денису, це старшому, йому вже 25, і, ну і найголовніше, младшому, 8, Марік, я вас дуже люблю. Большой вам привет отсюда, за нас не переживайте. Видите, как показывает практика, что не похудал, так значит, питаемся хорошо, живем нормально, так что все нормально. Я вас люблю, целую и надеюсь на скорую встречу. Передаем городу Миколаїву большой привет, спасибо за вашу поддержку. Хочу передать родным привет, что я жив, здоров, все хорошо, не переживайте. Вернемся домой, думаю, с победой. І до інших новин. Подякував своїм виборцям за віддані голоси і поділився планами на майбутнє в якості міського голови переможець другого туру Олександр Сянкевич. Виконання передвиборчих обіцянок і способи, як Олександр Сянкевич дотримує свого слова, цікавили представників місцевих мас-медіа найбільше.
Адже не секрет, що ходінням кандидатів дворами і розповсюдженням кольорових брошурок з парадами все і закінчилось. За словами новообраного мера, він провів понад 150 зустрічей з потенційними виборцями. І всюди чув однакове – зустрічайтеся з народом і після свого обрання. Відкритість нового міського голови для миколаївців буде максимальна. Навіть у нього в кабінеті стоятиме веб-камера. Однак це не креатив, а зважене рішення, аби довести, що влада може і повинна бути відкритою. Я планирую и далее работать с волонтерскими движениями. Я хочу настроить прозрачную систему получения обратной связи от горожан, в том числе из общественных организаций. Хочу, чтобы эти горожане, которые доверились мне и которые работали со мной в первом и во втором туре, продолжали работать со мной, в том числе и в качестве городского головы, передавая все те вопросы, которые волнуют общественность, и распространяя те ответы и решения, которые мы будем принимать. Налагоджувати стосунки потрібно з новообраною міською радою, де більшість отримав опозиційний блок та близькі йому за ідеологію партії. Основна інтрига – хто стане секретарем. Поки її зберігатимуть, але чекати недовго. Сесія міської ради планується за тиждень. Я думаю, що ми будемо в першу чергу ніяких політичних там, скажем, интересов, а исключительно интересы города и компромисс, который позволит городскому совету работать на благо горожан. На добробут городян орієнтована програма Олександра Сінкевича. Він озвучив кілька її пунктів. Один з них – вирішення транспортної проблеми, а також підготовка до наступної зими. І саме перед громадянами звітуватиме новообраний мер. Це дає мені великий кредит довіри і великі можливості не договариватися ні з ким і не давати виконувати обіцяне перед виборами. Тобто це була основна ідея моєї передвиборної кампанії – чтобы, побеждая дракона, самому не стать драконом, да? Не натащить на себя кучу обязанностей, которые я потом должен был исполнять, дав какие-то там обещания. До речі, незабаром кожен миколаївець зможе звернутися до міського голови з електронним листом. Для цього буде запущено систему електронних запитів. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо. Про основні напрямки податкової реформи і зміни у структурі відомства йшлося під час засідання громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби в Миколаївській області. Однією з традиційних вимог громадськості до влади є обов'язкове залучення її представників до розробки реформ, у тому числі й податкової. Завдання громадської ради – забезпечити ефективну взаємодію між ними та врахувати думку громадськості у формуванні та реалізації податкової політики. Бизнес уже устал от постоянных изменений, которые вносятся в налоговый кодекс. Практически каждые две недели идут какие-то изменения. Уследить за ними просто фактически невозможно. Поэтому бизнес уже не просит, а ставит вопрос ребром о совершенствовании налогового законодательства в части его либерализации. И поэтому вот этот законопроект, который мы сегодня рассматриваем, решает очень много важных проблем для налогоплательщиков. Податкова лібералізація передбачає спрощення податкової системи. Фіскальна служба має стати ефективним центром з обслуговування платників податків. Реалізація законопроекту сприятиме зменшенню тиску на бізнес і виведенню значної його частини з тіні. В першу чергу це уменьшення ставок налогообложення. І самий острий вопрос – это давление налоговый пресс на фонд оплаты труда. В настоящее время он составляет более 55%. Значит, законопроект предполагает установление единой ставки единого взноса в размере до 30%. У результаті зміни структури центрального апарату і обласних інспекцій їхня кількість буде значно скорочена. Так, на Миколаївщині буде створено 5 об'єднаних інспекцій – 2 в місті, інші – в районах області. Основна ціль – улучшить и дать ту работу настолько открытой, сделать прозрачной и эффективной, чтобы она приводила к тому, что мы сможем, во-первых, качественно предоставлять административные услуги плательщикам, во-вторых, убрать весь тот негатив, который связан с деятельностью за многие годы, ну и прийти к эффективной модели администрирования налогов. Державна фіскальна служба планує реалізувати пілотний проєкт, спрямований на створення єдиного офісу аудиту. Якщо цей досвід буде успішним, такі офіси працюватимуть в усіх містах. Максимальне требування – це професіоналізм
честность, открытость, порядочность, умение общаться с плательщиками, знание требований законодательства, дабы избегать всех тех негараздов, которые у нас возникали в процессе проведения проверок. Під час засідання члени громадської ради запропонували забезпечити відкритий доступ для громадян до публічної інформації про діяльність фіскальної служби області, аби вони мали можливість надавати свої пропозиції з удосконалення роботи. Тетяна Гуменна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Про бізнес поговорили, тепер про більш насущне. Ціни на продукти поступово підвищуються, і вже сьогодні звичайний борщ, яким раніше можна було прогодувати велику родину кілька днів, м'ясо може влетіти в копійчину. М'ясо та овочі на кастрюлю української традиційної страви для трьох людей обійдуться приблизно у 150 гривень. У нас зараз борщ виходить 150 гривень, щоб зварити борщ. Капуста 12 рублів кіло, буряк 15. Морковка 15, фасоль 30 рублей кило, а мясо даже вообще туда никто не заходит. Почем же ж воно? Тільки для одних олігархів, наверное, варять борщі. На ринках Миколаївщини останні місяці майже не зустрінеш людей у будній день. Торгівля пожвавлюється лише у вихідні. Продавці скаржаться, що минулорічні виторги не йдуть ні в яке порівняння із сьогоднішніми. Городяни частіше за все готують улюблену українську страву, так би мовити, пустою, без додавання м'яса. Заправляю рослинним маслом, так що він у мене недорогий. Як би дієтичний, на рослинному маслі недорогий. Ну, гривень... Ну, 30, не более, потому что я беру всего понемножку. Бурячок вместе с фасолькой хорошо проварился. Потом бросаете целую картошечку. Картошка сварилась, ее помять. Тогда она на следующий день не будет у вас дубовая. Порезать эту, как ее, капусточку и заправочку. И все это, ну, самое, будет вкусный очень борщ. Ціни на борщовий набір у порівнянні із минулим роком, скаржаться городяни, зросли чи не втричі. Тому замість стандартних свиних наборів сьогодні господарки беруть обрізки чи кісточки. І приправляються це зеленню та чесником для більш насиченого смаку. Бурячок, картошечку, морковочку, капусточку, можна корішочок, пастерначка положити, лучок. Можна корінь петрушечки і буде добре. Миколаївські господарки із кожним днем стають дедалі винахідлішими. М'ясо замінюють на квасолю. Використовують замість свіжих овочів консервовані. А що ж буде далі? Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що таке соціальна мережа, сьогодні відомо практично всім, хто хоч якимось чином вважає себе частиною сучасного суспільства із доступом постійним чи не дуже до мережі інтернет. Користувачі поки що недооцінюють, наскільки впливовою може бути дана структура. Про плюси та мінуси соціальних мереж дивіться далі. По суті, соціальна мережа – це віртуальне об'єднання людей, де обмінюються певною інформацією. Причини її існування очевидні. Сьогодні люди проводять більше часу за комп'ютером і звикли обмінюватись інформацією одне з одним, насамперед в електронному вигляді. Адже це, як мінімум, економить час. В психологии есть очень хорошее правило. Если мы в реальной жизни находим удовольствие, где мы самодостаточны, когда мы можем самоактуализироваться, мы предпочитаем виртуальные миры. Почему? Потому что как никогда мы с вами замечаем, насколько изменилась психология наших людей. И вот социальные сети, к сожалению, для многих из нас стали заменой социума. Те, що соціальна мережа дійсно поглинула багатьох із нас – це факт. Але виникає одвічне запитання – чому? Причин знову ж таки багато, і вони стосуються не тільки економії часу, а й насамперед таких психологічних механізмів, які стосуються відповідальності, самовпевненості та самозахисту. Псевдоанонимность человека позволяет ему бороться со своими собственными комплексами и отвечать о себе, рассказывать о себе, не боясь на весь мир, не боясь о каких-либо последствиях. В то же время вот эта же анонимность, определенная безнаказанность заставляет, или точнее поощряет людей совершать совершенно нелепые поступки.
На Заході залежність соціальних мереж останнім часом досягла апогею. 45% респондентів заявили, у віртуальному світі вони почуваються найщасливішими, ніж в житті. Переважно через страх перед справжнім спілкуванням очі в очі. Если мы с вами на чашу весов поставим вербальное общение и невербальное общение, это наши жесты, взгляды, мимика, поза тела, кивок головы и так далее, то, как правило, вот эта вторая часть нашей речи невербальной, она очень важна. Но когда мы сидим в сетях, извините за это выражение, да, такое вот, то, как правило, мы теряем вот этот вот момент общения с лицом. Когда мы видим человека перед собой, мы в секунды можем поменять стиль общения, направление диалога и так далее. В сетях этого практически невозможно. Із психологічної точки зору інтернет сприймається людиною чимось на рівні натовпу. А в натовпі, як відомо, обличчя і індивідуальність зникає. А з нею і відповідальність. У мережі легко написати будь-яку образу, можна принизити людину, влаштувати скандал. При цьому відчувати себе недоторканою. Взагалі, потрібно розуміти, що поміщає свою інформацію в інтернет, це значить, ти її віддаєш всім. Ни о какой защищенности в интернете невозможно говорить. Любой секретчик или специалист по шифрованию может сказать, что самый защищенный компьютер – это тот, который не подключен никакой сети. В любом случае, все, что каким-то образом выложено, оно будет все равно доступно всем другим. Психологи радять, людей слід привчати до відповідальності, будь то реальний чи віртуальний світ, і пропонувати їм альтернативу того, як підвищувати свою самооцінку у звичайному спілкуванні. Презентація Центру українських студій відбулася сьогодні у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. У програмі заходу відбулося представлення україністичних досягнень Інституту філології та виступи гостей. Чорноморський державний університет вже не вперше проводить подібні заходи та розпочинає нові програми. Цього разу Інститут філології та кафедра української філології презентували Центр українських студій, де представники багатьох наук об'єдналися для вирішення одного, але вкрай важливого питання – дослідити, яким чином формується українська національна ідентичність або українська національна ідея. Зараз відбувається стрімке формування нової української національної ідентичності. Це вона вже не пов'язана з мовою, вона з чимось іншим пов'язана. І от за цим треба стежити і робити якісь речі, встигати, зрозуміти. Основними напрямами діяльності центру стали поглиблення методологічних досліджень в сфері української філології, так звана лабораторія українського кіно та вивчення місцевої миколаївської ідентичності. Для останнього організатори долучили до своєї роботи істориків, географів, соціологів, лінгвістів, політологів та інших представників наукової спільноти. Але допомагати можуть і учні шкіл, і студентство. Ми не передбачали, що у центрі буде якийсь список людей, які до нього будуть належати. Ми вважаємо, що тут має бути ядро ентузіастів, дослідників, науковців, які будуть свої ідеї реалізувати, втілювати в життя. І ось до результатів, скажімо, їхніх напрацювань, і зрозуміло, нам би хотілося, щоб долучалося якомога більше зацікавлених людей Миколаєва. Мені головне, щоб були всі різні. Хай з іракезами приходять, хай це голяться, голомозі приходять, які завгодно, але ну, ми всі різні, але всі повинні якось ну, об'єднуватися навколо ідеї сучасної, супермодерної України. Також планується щомісячне проведення методологічних семінарів, де будуть представлені результати роботи центру, а ще публічні заходи за участю наукової та творчої спільноти, журналістів та студентів. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А ось до Міжнародного дня толерантності в Миколаївському муніципальному колегіумі відбувся цікавий захід. Усі бажаючі мали змогу прочитати так звані «живі книги». Проєкт «Жива книга» – це спроба, так би мовити, прочитати людину як книгу. Оповідач, який взяв на себе таку роль, виступає в якості довідника, відповідає на запитання. Така манера спілкування і отримання знань дуже популярна в Європі. В нашому місті вона започаткована кілька років тому.
Жива бібліотека – це захід, чому він подобається дуже, бо це суть його полягає в тому, що ви маєте змогу поспілкуватися з безпосереднім носієм культури, з безпосереднім носієм традицій, мови того чи іншого народу. І ви приходите до бібліотеки, обираєте собі книжку. Але книжка, вона така цікава, вона жива. Цього разу стати живими книжками погодились представники 9 етнічних спільнот. Серед них грузини, поляки, азербайджанці, добре нам відомі і менш знайомі, але дуже цікаві корейці. Учасники проєкту з задоволенням розповідали про історію та релігію своїх народів. Учні питали і про культурні, і навіть кулінарні особливості. Мені подобається тут, що можна поговорити з живими людьми, це є живі книги, і можна отримати ту інформацію, яку немає у паперових книжках. Тобто це спогади, почуття людей. Взагалі дуже цікаво, як різні етноси в нашому місті, в нашій країні пристосувалися до цих умов життя. Історик Левон Захаров, вчитель з 20-річним стажем, пояснив мотиви, чому погодився стати живою книгою. Мероприятие посвящено толерантности, то есть действительно для того, чтобы учащиеся этого возраста, тем более в этом возрасте, а молодежь у нас, как правило, нигилисты, сами мы это проходили в свое время, чтобы они понимали, что надо быть терпимыми и уважать, самое главное, другие народы, национальности, и понимать их, и уважать. Ну, это самое главное. Ламати стереотипи по відношенню до інших народів покликана ця акція. Чи вдалося це, покаже її наступний етап – анкетування учасників. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Силами комунального підприємства «Центр захисту тварин» була організована виставка чотирилапих безхатченьків. Собак та котів підбирали. На вулицях Миколаєва волонтери багатьом цим самим врятували життя. На виставці тваринам шукали господарів. Новий дім цього дня знайшли 10 цуценят та кошенят. До участі у виставці під назвою «Не купуй, поки тварини гинуть на вулиці» працівники центру долучили 20 котів та собак. В переважній більшості всі вони ще маленькі. Тварини стерилізовані, привиті та мають всі необхідні документи. Это регистрация, чипирование, если животное уже достигло возраста, при которых это возможно. Если нет, то животное тогда отдается по договору. Наразі у центрі на обліку перебуває близько 150 чотирилапих. У кожної тварини своя історія. Ось ця чорнявка породи двортер'єр. Наталія розповідає, що до центру собака потрапила не випадково. Її принесла жінка, яка передала собаку до центру на тимчасове утримання. Начебто хотіла забрати цуценя додому, але так і не повернулася за твариною. Она привычена к выгулу, она отлично ходит на поводке, она хорошо кушает. Скорее всего, она жила либо в квартире, либо в доме, но с проживанием именно в доме. И она до такой степени ориентирована на человека, что она даже не может одна оставаться. То есть у нее начинается паника, у нее начинается истерика, ей надо, чтобы рядом была мамочка или папочка. Якщо ви бажаєте взяти додому тварину, звертайтесь за телефоном центру 47 21 93, бо просто не проходьте байдуже повз на вулиці, і тварини відплатять вам щирою любов'ю. Денис Іванов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація на цю годину. Продовжить ефір прогноз погоди, а я прощаюся до наступних зустрічей та бажаю вдалого завершення вечора. Нехай щастить!